У суботу, 6 травня, відбудеться 33-й пробіг пам'яті героїв Чорнобиля «Славутич». Дистанція 5-10 кілометрів, напівмарафон 21,1 кілометра. Пробіг проводиться вулицями міста Славутича, покриття асфальт, змагання особисте. Електронна реєстрація учасників на сайті «Всі пробіги». Реєстрацію спортсменів продовжено до 30 квітня. Видача стартових пакетів відбудеться 5 травня з 14 до 19 години та 6 травня з 8 до 10. В палаці БК «Енергія», проспект Незалежності, 7. Для всіх учасників змагань передбачені пункти гідрації. Через кожні 5 кілометрів на фініші первинна медична допомога. Стартовий внесок. Дорослі – 450 гривень. Пенсіонери за віком, учасники ліквідації наслідків аварії ЧАЕС другої категорії – 300 гривень. Для отримання знижки введіть промокод PENS. Діти до 15 років включно. Учасники ліквідації наслідків аварії ЧАЕС першої категорії – 220 гривень. Для отримання знижки введіть промокод «Діти». Реєстрацію спортсмена продовжено до 30 квітня або до досягнення ліміту учасників 200 осіб. Вже зареєстровано більше 150 спортсменів. Увага! 6 травня на центральній площі біля музею з 10.30 до 16.00 планується проведення благодійного ярмарку на підтримку ЗСУ з благодійним фудкортом та екскурсіями містом. Детальна інформація щодо проведення благодійного ярмарку на підтримку ЗСУ буде оголошена пізніше у додатковій афіші. Контакти: Герастова Уліяна, Судимов Валерій, Судимова Галіна. Контактні телефони на екрані.